А інший кваліфікований експерт допоможе зміцнити ваш імунітет прямо зараз, не відходячи від екрану. Прості, але ефективні дихальні вправи, що ними користувалися ще наші пращури-козаки. У нашій щоденній рубриці «Хвилина здоров'я». Доброго всім здоров'я! Віддайте одну хвилину свого часу для свого власного здоров'я. Вчимося дихати правильно. Сьогодні ми будемо виконувати дихання для підвищення свого імунітету. Для цього ми будемо виконувати повільний вдих, пауза на вдихі, затримка дихання, видих і пауза на видихі. Цикл виконуємо 6 секунд вдих, 3 секунди затримка, 6 секунд видих, 3 секунди затримка. Тіло повністю розслаблено, посміхаємося, рахуємо. Вдих, затримка, видих. Затримка. Після виконання цих вправ виконуємо повільний вдих природній, видих. Відчуваємо, як наше тіло розігрілося. Це означає, що наша клітина краще споживає кисень, як ми заспокоїлися. А це означає, що підвищився наш імунітет і здоров'я. Бажаю всім міцного козацького здоров'я!